Президент нагородив волонтера аеророзвідки Володимира Кочеткова-Сукача на прізвисько Чубака орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Володимир загинув 15 березня на Донеччині, підірвавшись на розтяжці. Він брав активну участь в Революції Гідності. Протистояв сепаратистам Маріуполі 9 травня минулого року. Був керівником волонтерського проєкту «Аеророзвідка». Займався конструюванням і випробуванням безпілотників. Завдяки його роботі вдалося зберегти життя сотням людей.